правильним хлопом. Правильним хлопом. Hey, bro. С артефактами тут, конечно, пожирнее будет. Только вот Сидоровичу нести. You're a touch pale, but... Уместные цены. И елки. Да если подумать, тут выгоднее картошку на продажу сажать, чем хабар Next. Убирать. I mean, анекдот. Take care and stay healthy. Допытываю то майор с блокпоста второго сутирю. Вы признаете... Без команды не расслабляться! Не очень! Wonder again. You don't waste any. Stay out of trouble. Здорово був, брате. Ти щось розказати хотів? Слухаю тебе. Hey there. А вот что я еще слышал. Придет кровосос по лесу, жрать охота. Ну, как назло, ну ни одного сталкера вокруг. Вдруг навстречу ему другой кровосос бежит, и кровь по морде аж стекает.
Ну, первый к нему. Ой, свезло тебе. See you around. А тот отвечает. Вон, видишь, дерево на холме, толстое. Вижу. Attention. An emission is approaching. Find cover immediately. Где-то тут за ним и клондайк артефактов, и исполнитель желаний. Дурак, вот дурак. Ну, знаешь же везение свое идиотское. Артефакты. Одни тропы нехоженые, и твари некормленные. Так і розбійніший. Інший чинок від зони стережуться. Усе, музична пауза. У які теж. Ей, бро. Come on over, бро. Не, по-доброму, ані з військом, ані з долгом не домовити. Не хочуть вони подобно. Вони нас вбивають, і ми їх різати будемо. Щоб пішли. See you. Зараз буде жарт. Розмовляють сталкер та Шульо, а довгівський командир. Шульгаток. Ну що, парень, хочеш у нас служити? Сталкер йому та за щастя, але тільки генералом. Шульгат після такого, звісно, офігел, помовчав, зібрав мізки докупи та як закричить: «Ти що, ідіот?» А сталкер так: «Чуєш, дядько, а це що, обов'язкова умова, щоб у вас служити?» Зараз би сальця та цибульки. Згадалось ось. Троє сталкерів діляться досвідом. Один каже: я собі куртку чорну дістав. Так тепер бандити мене за свого вважають і не чіпають. Другий такий: а я свій костюм пробував так, що здалеку на армійський бронежилет скидається. Третій: а я натяг старий рваний комбес, а на спині написав: я невдаха. Зачепиш? І моя невдача передасться тобі. Так тепер ближче, ніж на 50 метрів, ніхто взагалі не підходить. То завжди така пруха була. Це якщо прикинути. Так, точно. Ще 3-4 таких походи. Та якщо би ще хабар не гірший. І все. І пішла та зона під 3-4. Mission is over. I hope everyone's okay. If you're hurt, come to Yanov and we'll patch you up. Yeah.
І каже, ну що, готов мій заказ? А Кардан йому, тихо, ти тихо, не галасуй, так макітра трещить.
Wonder again. Next. Take care and stay healthy. Здорово, брате, ти що ж на шикарний, без вопросів, но... Яке, но, все ж по вищому розряду. Та той, як його, я взагалі-то пулемет же ж приносил, у мене там ленту заїдало. Не значить, ідей, партей. Тут нема розуму, значить, недоумок. Well, Philip, what's up, бро? Зону під контроль. Обалдеть, з автоматами. Що до них не доходить, для кого старається? Соп! Later. Джота, руки звідки треба ростуть. Шкода тільки з долговцями сі тусує. Полігон. Ні, ну нормально, що не. Раз нема, значить, людей звірина бігає, та аномалій купа. Значить, можна ось таке лайно гаму завалити. Та унікальне ж місце. Вивчати і вивчати. Відкриття робити. Людям розповідати. Або казки розповідає, а хто правду каже, або хоче сам по собі жити, одразу цоп за горлянку. А ось таке хтось знає. З'явився, значить, у зоні чорний сталкер. Почав приходити вночі до одного табору, а там суне руку до намету і каже таким страшним голосом: «Водички, попити!» І як ото хто не десь чогось чорнути або назовні полізе, приб'є від того. Раз було хлопець один пожартувати вирішив. Виліз тихо з намету, натяг шкіряну рукавичку і повіз до сусідів. Поліз, виходить і просить так отожалісно: «Водички, водички попити!» А тут з намету назустріч йому висувається рука і за горло його соп! Hey, бро. І такий сиплий голосочок тихо каже: «А нащо тобі? Hello? Моя водичка потрібна!» Така, значить, доля не попишеш. Ні, від долі точно нікуди не втечеш. Що написано, так воно і буде. Згадалося ось, потрапив якось сталкер на екскурсію до пекла. Ну, йому чорти показують муки, що і грішники терплять. Кипляча смола, батоги, розжарене вугілля, вогонь навколо, крики, сіркою смердить. Сталкер, значить, так на те все подивився. Pop in some time! We can be fun around here! Так, у вас тут сухо, та й розваг більше, ніж у нас. Так що я, мабуть, тут і залишуся. Що ж то за випалювач такий?
правду про нього кажуть, чи мреш. Йоли-пали. І треба ж таке. Учора Прип'ять бачив. О, отак о, на власні очі. Сказав би, хто місяць тому, ні за що б не повірив. Hey, bro. Привіт, брате. Ха? That? Hail and well met. What's new? Це модуль зараз на тренді і файно заграв. Та ще й первака доброго, щоб усіх вставило. Що в місті по-людському жити не давали? Що тут почалося? Довг цей довбаний курва вояки скоти лишили божезону в спокій. Щоб усім, хто вільно жити хоче, свободно місце знайшлося. Нє, все треба під себе підняти. Усе, курва, під контроль. Раз не по-їхньому, значить треба знищити, ідіот. А що я якось чув? Якось Сталкер пішов до лікарні. Ну, знайшов там людину в білому халаті, та й давай їй скаржитися. Лікарю, зовсім не можу спати. Мені, розумієте, сниться, начебто я замкнений у саркофагі з купою морду. І вони повільно розживають мене на шматки. А лікар йому, це тебе, шановний контролер, попереджає. Але вилікувати можна, і рецепт простий. Значить, як наступного разу підеш у глиб зону, обов'язково пляшку контролерові відбувати.
це отряд артефакти, ну фу, блін, ну не виговориш в натурі. Хабарі долі нема. Ствол, як собі в ділі добудеш. Твою пані! Айо! Yeah!
збоку зайду! Прикривай, братево! Замочили в натурі!
Що, браття, награємо трохи музики. Зав'язывать. Добраться бы до Припяти. Столько всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. Я думал, стоит только выжигатель пройти, где-то тут за ним и клондайк артефактов, и исполнитель желаний. Hey there! See you around! Thank you.
не торгуйся. Соп! Later. А в місцевих ціни... Та якщо подумати, тут вигідніше картоплю на продаж вирощувати, ніж хабар збирати.
надо все. Флеш, фраер, зараз. Ей! Зек! Ливончик тобі фендосина! Чушпаны! Новый жмур! Слышь, фраер, зараз у меня зажмурится! Вот Смотрите, кто там колеса!
Hey there! See you around! Хочеться мені за хабаром сьогодні плестися. От би вдома опинитися у гамачку, а ще й з книжкою класною, розумною. А ось таке, хтось знає? Зіткнулися, значить, кровосос та контролер у підземелях агропрома. Кровосос. Ух, ну ти мене і налякав, потворо. А контролер йому. На себе подивися. Теж мені прекрасний принц знайшовся. Як я солдатів скічних воловець прибуток за місяць. І брали тварюки. На що взагалі жити, якщо такі розклади пішли? Сидять, паскуди по своїх паскудах.
блокпостах. І нашим кораблем турель в'їжджають. Не нравится мне тут. Скорее бы назад. Слухаю тебе. Особо не расслабляться ни в никаких условиях. А то быстро тебя готов свет справать. Сезона, так без был бы еще воды, чтобы они шарили. What's up, bro? Wonder again. Stay out of trouble. Що в місті по-людському жити не давали? Що тут почало? Соп! Later. Курва під контроль. По їхньому, значить, треба знищити. Ідіот. I'm all ears, buddy. Ні, ну твою мать, ну не можеш тільки нічого не топтати. Thank you.
Hey there. See you around. То славно було б зараз ніштяка якогось правильного заточити. От ведь іронія жизни, а? Вчора ще друг дружку закопати були готові, а тепер під одною крышей живемо. Здорово, брате, ти щось розказати хотів? You're a touch pay. Next. Take care and stay healthy. Роздавить би за рамку кулатво. Чи то ще ще якої завалиться? Творі за порядки ментовські завели. Стартоки, бабі. Обламало. Хабар оці, як їх ти. Адре. Факти.
Соп! Later. Оце так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он до під єдним дахом живе. I'm listening, man. Wonder again. Stay out of trouble. Що за створіння? Гірше за звірі, їй Богу. Навіть тут. Тут духу одне одному щохвилини крити треба. Quit waving! Get that thing out. Get it out! Quit waving that boy.
Hey there! See you around! Закопати були готові, а нині он до під єдним дахом живем. А вас зота руки звідки треба ростуть? Шкода тільки з довговцями сі тусує. І ніколи ж головне не прокинуться, ну от вірять, усьому вірять, що їм поящик зробили. Що дадуть, те й жируть задоволені, як ота тварюка. Все, що їм скажуть, то зроблять, неначе півці. Радісно підстрибуючи, як горні козли. Це ж треба примудрятися. Весь час всяким падлюкам в уряді вірять. Hello! Ирония жизни, а? See you. Вчера еще друг дружку закопать были готовы, а теперь под одной крышей живем. Мои люди, господи боже, что за створение? Герще за двери небо. Навесть тут. Тут тупо одне одному щохвилини крити треба. А вони все чупляться та чупляться. Ні, ну я не... Ні, не нравится мені тут. Скорей би назад. Воно завжди виходить. Тільки людина малесенький шматок влади отримає, одразу піз його знає, яка цяця стає. Ні, по-доброму ані з військом, ані з долгом не домовитись. Не хочуть вони подобатися. Вони нас вбивають, і ми їх різати будемо, щоб дійшло. Кому жити не давали? Що тут почалося? Довг, цей довбаний курва вояки, коти лишили б уже зону в спокій. Щоб усім, хто вірить,
хоче свободно місце знайшло. What's up, bro? Це треба під себе підняти. Все, курва, під контроль. You're a touch pad. Next. Добу, брате, ти щось розказати хотів? Stay healthy. Главное, особо не расслабляйся.